вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИСА-1, програма «Час футболу». І сьогодні майже впродовж двох футбольних темів ми проаналізуємо фінальний поєдинок Кубку Ліги Закарпаття. Поговоримо про звітну чергову конференцію, яка пройшла цими вихідними Федерації футболу Закарпаття. Що розглянули на ній, будемо говорити. Окрім цього, проаналізуємо поєдинки команд першої ліги, як західної та і східної зони, відповідно. Але все по черзі. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Соломанський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Окрім цього, разом із нашими гостями будемо говорити про дитячо-юнацьку футбольну лігу Закарпаття та всі зміни, що відбулися у ній. Розпочинаємо із конференції Федерації футболу Закарпаття. Пройшла вона тієї у суботи у місті над Латорицею. Які питання розглядали там? Давайте почуємо. Зібрання прийняв зал засідань Мукачевської райдержадміністрації після того, як голова ФФЗ Іван Дуран привітав усіх присутніх із Днем фізичної культури і спорту, з'ясував, що є достатня кількість делегатів, щоб роботу вважати правомочною, та після виконання гімну України, обрання робочої президії, мандатної і лічильної комісії, присутні почали розглядати, власне, порядок денний. Головне питання – про приведення діяльності Федерації футболу Закарпаття у відповідність до Закону України про громадське об'єднання. Як зазначив Іван Петрович, фактично йде про завершення процесу реорганізації громадської організації, якою є Федерація футболу Закарпаття, шляхом її перетворення з ГО на громадську спілку та затвердження передавального акту, за яким усе майно та кошти, всі права та обов'язки ГО переходять до її правонаступника. Також на пропозицію Івана Дурана прийняли рішення, що керівні органи ФФЗ як новоуствореної спілки будуть обирати в Мукачеві 2 грудня на новій конференції. Перед присутніми виступив почесний голова Федерації футболу Закарпаття, народний депутат України Михайло Ланьо. Він пояснив, що перетворення ФФЗ з ГО на спілку необхідне у зв'язку з реорганізацією ФФУ. Засвідчив підтримку голові ФФЗ Івану Дурану, привітав усіх із професійним святом та закликав любити футбол і працювати для його розвитку. Перший заступник голови ФФЗ Мирослав Щорбей також привітав присутніх зі святом, розповів про засідання виконкому ФФУ в Харкові, висловив задоволення, що в області всередині ФФЗ немає конфліктів, чого не скажеш про деякі інші обласні федерації. І своєю чергою член виконкому ФФЗ Олександр Переста у виступі підкреслив, що йдеться про імплантацію зміну назви на громадську спілку, а на зміст роботи ФФЗ це не вплине. Усе залежатиме, як віддаватиметься роботі кожен. Член виконкому ФФЗ Степан Соломанський також був солідарний із виступаючими. Закон і потрібно рухатися у його руслі. А федерація жила, живе і житиме. І зміст цікавилися, як у зв'язку із нововведенням змінюватиметься діяльність районних федерацій. Іван Дуран відповів, що ФФЗ спільно з ФФУ, згідно з проведеним у відповідність статутом, сприятиме налагодженню роботи і у районних федераціях. Іван Головко, голова КДК ФФЗ, висловив переконання, що процес реорганізації ФФЗ не позначиться негативно на її роботі, а зміна вивіски піде тільки на покращення. Іван Дуран підтвердив, що всі структури ФФЗ працюватимуть у штатному режимі. Перший заступник голови ФФЗ Станіслав Сухан відзначив, що порівняно із іншими обласними федераціями, Федерація футболу Закарпаття здійснює велику роботу і висловив упевненість, що від цього федерація не відступиться і в новому статуті. Завершили роботу конференції другим питанням «Різне». Зокрема, було розглянуто пропозицію, щоб змагання Ліги чемпіонів Закарпаття опікувався виконавчий директор Федерації футболу Єршавського району Святослав Семканинець. Присутні вирішили остаточно затвердити кандидатуру на виконкомі ФФЗ, коли безпосередньо спілкуються із запропонованою кандидатурою. Ось такою була звітна конференція Федерації футболу Закарпаття, яка прийшла цієї суботи. Степане Степановичу, що скажете про це зібрання і чи все ж таки було прийнято ряд важливих рішень, які повпливають на роботу федерації? Ну, тут було одне важливе рішення, яке потрібно було прийняти. Там була справді велика необхідність у проведенні цієї конференції, тому що там витікали всі терміни по переоформленню. Ну, в Україні на сьогоднішній день діє закон, і якщо б Федерація футболу Закарпаття залишалася громадська організація, як вона була 70 років, то там було б додаткове оподаткування. Тобто ті незначні кошти, які має федерація, це прийшлося і так далі. У підсумку від змін назви суть не міняється. Тобто робота проводиться у штатному режимі і все буде так, як було. Олександра, по великому рахунку, крім
одного слова в назві ж це вже буде громадська спілка, нічого не змінюється практично. А я впевнена, що найбільший ажіотаж чи то розмові залу було щодо питання Різне. Зокрема, висунуто було головою Федерації футболу Закарпаття Іваном Дураном кандидатуру для проведення Ліги чемпіонів Закарпаття. Як зал розцінив цю пропозицію та які питання розглядали ще? Ну, основне питання було це прийняття рішення по переоформленню Федерації футболу Закарпаття як громадську спілку із громадської організації. Це питання номер один. Тут одноголосно всі. Ну, це була необхідність. Нещодавно відбувся Конгрес Федерації футболу України, де було прийнято аналогічне рішення. І зараз Федерація футболу, а далі підуть районні та міські федерації футболу. Так само прийдеться, якщо вони оперують якимись коштами, якщо в них на рахунку є якісь кошти, скажімо так. Але не міняються ні статути, цього маю на увазі, не статути, а я хотів сказати, що є положення про чемпіонат, регламент, там ніяких змін в цьому не вносяться, чемпіонати проходять своїм ходом. Ну, просто єдине, щодо питання Різне. Єдине будуть вони, що стартували у громадській організації Федерації футболу, будуть фінішувати у громадській спілці Федерації футболу Закарпаття. Щодо питання Різне. Голова Федерації футболу Закарпаття Іван Петрович Дуран, в нього є така думка. Він взагалі людина, яка хотіла би, щоб як більше молодих людей входили в футбол і надавали допомогу. Він бачить, наприклад, у Семканенцю В'ячеславу людину, яка, можливо, є хорошим організатором. І він хотів би доручити, у нас багато років у Федерації футболу займався Віктор Шварц, голова Федерації футболу Мукачевського району. І він хотів би доручити це його бачення, попробувати цього молодого. Пан Семканенець був на конференції? Він повинен був бути, але з поважних причин його не було. Це сказали його ремарку на таку пропозицію ми ще не знаємо, так? Так, людина ще добро не дала. Але це була думка Івана Петровича, що він запропонував, і це була досить така неоднозначність. Ну, знаєте, кожен має своє бачення. В принципі, я вважаю Семканенця як досить одного з кращих спортивних журналістів Закарпаття, який може висвітити він матеріал. У нього є хороші задатки у цьому напрямку. Ну, але, власне, коли буде прийнято остаточне рішення, тоді ми і будемо говорити, чи то з паном Святославом. Ну, конференція прийняла рішення з цього приводу по цій людині. Заслухати його на виконкомі, і виконком прийме рішення з приводу так чи ні. Тому що наступне зібрання федерації, тобто сам виконком буде проходити у грудні, так, так, як я розумію? Так, там вже будуть вибори голови громадської спілки Федерації футболу Закарпаття. Ну, власне, ось такі питання розглядали на черговій конференції Федерації футболу Закарпаття. Окрім цього, цими вихідними відбулася ще одна не менш важлива подія у житті футболу нашого краю. Пройшов фінальний поєдинок Кубку Ліги Закарпаття із футболу, у якому зустрічався футбольний клуб «Севлюш» та футбольний клуб «Середнє». Не обійшлося без інтриг, адже фіналіст вирішився у серії післяматчевих пенальті. Як все було, далі у сюжеті. Хто прийшов на стадіон «Авангард» у Мукачеві, навряд чи пожалкував. Команди подарували голи, справжній кубковий двобій і адреналін від пробиття післяматчевих пенальті. Активніше розпочали виноградівці, але із завершальним ударом у них не склалося. Потім середнянці вирівняли гру та всередині тайму пропустили до певної міри курйозний м'яч. Він за якоюсь незвичною траєкторією залетів у воротарський майданчик, ледь не залишив поле, а в підсумку перетворився на автогол. Здавалося, виноградівці розвинуть успіх, проте обидві команди вперто змагалися за м'яч, і до перерви мінімальна перевага «Севлюша» збереглася. А в другому таймі забили вже середнянці. На заміну вийшов Василь Якима і в одній з атак своєї команди в штрафній площі суперника красиво поклав м'яч у дев'ятку. У подальшому могли знову відзначитись обидві команди. Особливо запам'ятався удар Юрія Чонки у поперечину зі штрафного. Та зрештою нічия 1-1 призвела до серії 11-метрових.
Суперники справно почали, забили після перших ударів, а потім удача відвернулася від середнянців. До того ж, у рамці впевнено діяв кіпер виноградівців. Як і в зимовій першості, перемогу цього разу здобули виноградівці. Як тільки завершився поєдинок, почесний голова ФФЗ, народний депутат України Михайло Ланьо та голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран нагородили учасників фіналу. ФК «Середня» отримав диплом, а ФК «Севлюш» – кубок. Пам'ятні призи отримали і кращі гравці матчу. Віталій Гринишин – «Севлюша» та Сергій Кундрик – «Середнього». Програма «Час футболу» вітає футбольний клуб «Севлюш» із здобутою перемогою, першою історичною, адже такі змагання, як Кубок Ліги, започатковані вперше. Чи переживуться вони, покаже безперечно час, але поки що футбольний клуб «Севлюш» вписав своє ім'я в історію, виборовши цей трофей. Степане Степановичу, Кубок Ліги. Перші змагання вони пройшли, фінальний поєдинок напрочуд цікавий. Все вирішилося в післяматчевих пенальті, «Севлюш» був влучніших, з чим їх і вітаємо. Що скажете ви? Ну, по-перше, це дуже хороший задум, Кубок Ліги. В принципі, по великому рахунку, це один з найпрестижніших турнірів в самих розвинутих країнах, футбольних країнах світу. Цей турнір в Англії, в Німеччині, в Іспанії, Італії, він дуже-дуже популярний серед команд. Він дуже престижний, кожна команда намагається його здобути. І оцей задум, який вдалося втілити в життя, практично, ну, життя нас заставило по якійсь мірі це зробити, але він, я вважаю його дуже вдалим справді, тому що команди, які, ну, наші команди в цей період розпочали боротьбу, дві команди у чемпіонаті, в Кубку України серед аматорів, деякі команди ще готувалися до цього, і треба було, щоб вони, ну, був такий задум, щоб ці команди одночасно фінішували і оцю паузу у 4 тури заповнили саме оцим кубком. Я думаю, що в цьому кубку є майбутнє, і команди вищої ліги, то це там єдина умова, що в кубку ліги грають тільки команди вищої ліги. Угу. Тому що є кубок Закарпаття, там починаючи від району, міст, і всі обласні команди і так далі, там може бути і 100 команд приймати участь на початку і так далі. А тут тільки команди вищої ліги. Це практично ті команди, які грають в чемпіонаті, але тут все тільки від одного матча залежить. Один матч і хтось іде далі. Скажімо так, по великому рахунку. Що ж до самого фінального поєдинку, ми напередодні говорили про нього, що все ж таки бій дійсно виявиться цікавим, а надзвичайно потужний захист у середнього, атака у Севлюша, як бачимо, нічийний результат в основний час. Що як би ми не говорили, Олександр, але у фіналі справді зустрілися дві із трьох на сьогоднішній день кращих команд Закарпаття. Мина, який грає в чемпіонаті, він не прийняв участі. А все-таки оці дві команди, але яка була напрочуд серйозна боротьба до фіналу. Практично за тур до того три команди мали всі підстави, будь-яка з них піти далі. Дуже впевнено в перших 4 турах відіграла Поляна. Це слід цю команду відзначити. Що сталося в останньому турі, не знаю. Там довелося рахувати забиті м'ячі для того, щоб визначити фіналістів у подальшому. Що стосується самого фіналу, то боротьба була дуже напружена, і команди, я би сказав, вже достатньо вивчили в цьому році одна одну. І це в таких випадках дуже важко чимось здивувати одна одну. Тому що були перекриті всі сильні сторони, намагалися перекрити, і по мірі можливості слабі сторони підстрахувати, скажімо так. І якщо ми подивимося, то по великому рахунку за 90 там і чимось хвилин по-справжньому гольових моментів було не так і багато. А це саме йде мова про це. І інше, кожна команда боялася ризикувати десь. Тобто ні одна, вони не відкривалися, вони
дуже багато уваги приділяли захисту, по мірі можливості намагалися діяти на високих швидкостях. І коли справді ми на полі бачили ці швидкості, от тоді виникали небезпечні моменти десь. А так із стандартів ми бачили і перекладення, ну це після хорошої виконавської майстерності окремих футболістів. А так і середнє, і Минай справді і відіграли, вибачте, Севлюш відіграли справді дуже на хорошому рівні. І Перед матчем, фінал дався однозначно. Перед матчем дорослих команд, який відбувся о 14-й годині, о 12-й зустрічалися юнаки, які теж вибороли право змагатися у фіналі Кубку Ліги. Що скажете так, про так. матч фінальний юнацьких? А от тут вже трішки сенсація. Тут вже трішки сенсацію ми побачили, тому що юнаки Севлюша впевнено лідирують в чемпіонаті області, а Ужгород знаходиться десь всередині турнірної таблиці. І отак доволі неочікувано Ужгород у цьому фінальному поєдинку відкрили рахунок і втримали цей переможний рахунок до фінального свистка, що приємно, що дійсно приємно здивувало. Тренер Микола Фанта, який працює з командою, тобто команда Ужгорода прогресує. Дуже невдало. Що не може не радувати, зважаючи на те, що особливо в юнацькій ніші в обласному центрі в нас десь був певний період провал. Так. Якщо раніше у нас був там провал, то це вже оцей здобутий кубок, він говорить про те, що юнацький футбол у ФК Ужгород на правильному шляху. Якщо ми бачили 2 роки дуже потужний ФК Ужгород, дорослу команду, так, то юнаками були проблеми. Зараз трішки зараз все навпаки. Є проблеми в дорослій команді на сьогоднішній день, як вона не може знайти свою гру, і вже відбулася зміна тренера, і були проведені збори, і гравці, але щось поки що не то. Угу. Ще один важливий матч, який відбувся цими вихідними, окрім фіналу Кубку Ліги, це другий домашній поєдинок футбольного клубу «Минай» в рамках чемпіонату України з-поміж аматорів. Зустрічався він із рівненським «Одиком» на стадіоні «Авангард». «Минайці» ж бо вибороли нічию напрочувати напружені боротьбі. Кінцевий рахунок 1-1, отож заліковий пункт залишився вдома у Минаю. Степане Степановичу, що це можете сказати про можу сказати, про що ще мат? Можна посперечатися, хто виборов цей заліковий пункт 1. Я думаю, що це ровенчани, вони здобули очко, а втратили, а Минай втратив очко, 2 очки тут. Ну, Шальке Терезів могли повернутися на будь-чию сторону, особливо в другому таймі. Я думаю, Олександр, ні, матч був видовищним, справді видовищним був поєдинок цей, було багато вболівальників, що радує. Тобто ми можемо спокійно сказати, що вболівальники вірять в цю команду. Але мені здається, що на сьогоднішній день команда Минай десь недооцінює суперників. У нас справді у команді Минай підбір, дуже хороший підбір футболістів. Це висококласні футболісти, але сучасний футбол – це швидкості, це боротьба, це морально-вольові якості. А десь в окремих футболістів я уминаю цього не бачу. Вони думають, що можна за рахунок одної майстерності. Це ще рік-два тому вони десь виступали у дуже престижних клубах України. І вони не хочуть змиритися з тим, що тут не можна за рахунок одної майстерності. Не можна. Ну, безперечно, як будуть справи у Минаях іти далі в рамках Кубку чемпіонату України з-поміж аматорів, покаже час. Всім вже уболівальникам Закарпаття хочеться все ж таки, щоб єдиний представник, який наразі представляє срібну землю на всеукраїнському рівні, показував надзвичайно хорошу гру і приносив тільки перемогу. Дуже, але знову дуже ж таки, хочеться, Олександру, дуже хочеться. Я би просто хотів ще зазначити, що з командою треба працювати, в команді треба навести порядок, тому що 3 вилучення – це багато. Ну, там... Це проблеми з дисципліною. Якщо тренерський штаб не наведе там порядок, то Степане Степановичу, буде дуже вилучення було в тій ситуації, яка сталася на футбольному полі, була спровокована сутичка. Я знаю, але гравці виходять на поле, в них одне завдання – грати в футбол. І не треба, це вже емоції, Олександре, а емоції не можуть бути. А вилучення ще одного гравця Минаю вже після цього моменту, коли він небезпечно атакував, пряма червона, атакував це. Ну, ми можемо дуже і дуже довго говорити, ні, і Олександр, на вашу улюблену тему арбітража, але ні, поза діло як... не в арбітражі, я говорю про емоції, які взяли верх над гравцями. Гравці, вони не повинні займатися, це не їхня робота. Їхня робота – грати в футбол. Ну,
Знову ж таки, ще раз зазначу, що другий домашній поєдинок футбольного клубу «Минай», який цієї неділі зустрічався із рівненським «Одиком», закінчився в нічию. Кінцевий рахунок 1-1. Переходимо до огляду поєдинків, які пройшли в рамках чемпіонату Закарпаття з-поміж колективів першої ліги. Розпочинаємо із східної зони. На цей раз наша знімальна група побувала на двох з них. До вашої уваги, перший матч – це протистояння між футбольним клубом «Терново» та футбольним клубом «Говерла», що з Ясіня. Напрочуд цікавий поєдинок, бій двох лідерів турнірної таблиці східної зони. Як завершився він? Давайте поглянемо. Матч лідерів завжди проходить напружено і напрочуд цікаво. За рідкісним винятком у таких поєдинках є інтрига з першої до останньої хвилини. Не став винятком і поєдинок Терново-Говерла. Уже одна з перших атак гостей увінчалася успіхом. Комбінацію своєї команди на третій хвилині завершив Мирослав Павлючок. Невдалий початок не вибив із колії господарів. Їх атаки були доволі небезпечними. Вміло діями своїх партнерів керував Роман Кантола. Активно діяли фланги. Коли здавалося, що Терново повністю перехопить ініціативу, Говерла провела другий м'яч у ворота тячівців. На цей раз відзначився Роман Андрухович. Не пройшло й хвилини, як господарі один м'яч відквитали. Атаку Тернова завершив Михайло Михальцьо. Гол додав тернівчанам сил, і їх атаки були вкрай небезпечними. Уже перед самим свистком на перерву Роману Маркуцу вдалося зрівняти рахунок. Другий гол підняв настрій і команді, і вболівальникам. Початок другого тайму був за господарями. На вістрі атаки постійно знаходились Євген Роман, Михайло Мазур, Роман Маркуц, Роман Каптола. На 56-й хвилині дуже небезпечно виконав штрафний Роман Маркуц, але м'яч просвистів над попереченою. У відповідь Говерла відповіла непоганим ударом із-за меж штрафного майданчика, але м'яч розминувся із площиною воріт. На 62-й хвилині тернівчани зобов'язані були забивати третій м'яч. Хороший пас за спину захисників використав Євген Роман, який вийшов один на один. Але вище всяких похвал зіграв Михайло Андріюк, який виручив свою команду. Говерла тут же відповідала своїми гострими моментами, але Павлючок не використав хорошу подачу із штрафного і пробив головою повз ворота. На 65-й хвилині господарі втратили чергову 100% нагоду вийти вперед. Каптола в черговий раз розпочав атаку своєї команди, віддавши вивірену передачу на Романа Маркуца, який у свою чергу видав чудовий пас у центр, де Євген Роман опинився за 6-7 метрів один проти порожніх воріт, та форвард примудрився потрапити м'ячем у перекладину. І тут спрацювало золоте правило футболу – не забиваєш ти, заб'ють тобі. На 69-й хвилині після передачі від кутового прапорця послідувала помилка захисника, і Павлючок забив третій м'яч у ворота господарів. Гол трішки вибив із колії господарів. На 72-й хвилині атаку ясінянців завершував Василь Терпак, але його удару трішки забракло точності. Терново не хотіло миритися з поразкою і пішло вперед великими силами. На 85-й хвилині цим сповна скористалися гості. Швидка атака, пас у вільну зону на правий фланг, пас у центр. І Цуперяк доводить рахунок до 2-4. Ось тут уже заспокоїлися гості, що ледь не коштувало їм перемоги. Із морально-вольовим у Тернова все в порядку. На 88-й хвилині послідував пас за спину захисників Говерли. Виникло непорозуміння між гравцями захисту, і цим скористався Василь Маркуц. 3-4. В останні кілька хвилин Тернова штурмувало ворота суперників і навіть було близьким до того, щоб зрівняти рахунок. Але гостям вдалося вистояти.
Отож, поєдинок вкотре довів, що зустрічалися дійсно два сильні суперника, лідери турнірної таблиці Степана Степановичу. Бачимо, що міг бути і нічийний результат. Справді, матч був дуже захоплюючим, цікавим, таким, знаєте, дуже багатим на голи. І десь я взагалі звернув увагу на те, що в останніх турах, в другому колі, в першій лізі якось на східній зоні першої ліги нехтують захистом або перевагу має, тому що рахунки великі, багато голів забивається. Це радує оболівальників. Цей матч був дуже напруженим, складним і до честі обох команд вони грали його від першої до 93-ї хвилини, віддаючи всі сили. І справді в кінці, коли ми говоримо, що на 90 вже в доданій арбітром час, на першій доданій хвилині, Тернова провело м'яч. І чесно, якщо так скажемо, якщо спостерігати матч з боку, вони заслужили на нічию в тому поєдинку. Але закон є закон. У підкріплення ваших слів я попрошу нашого режисера показати власне епізод із останнім забитим, але не зарахованим м'ячем. Степане Степановичу, вас же попрошу коментувати всі дії, що відбуваються на майданчику. Давайте розберемося із цим епізодом іде разом. Атака. Іде атака, передача і дивіться, значить, там гравець не грав у м'яч. Ми всі бачили, що гравець не грав, не намагався заволодіти м'ячем, а атакував просто захисника. Ну і зразу пішло нарікання до арбітра. І зразу я хочу, от дивіться, гравець, от захисник іде, він грає тільки в гравця, от дивіться, все, він не грав у м'яч. Він зіграв у це, і свисток був до взяття воріт. От і зараз побачимо, от дивіться, от іде просто товчок у спину, навіть не у плече, а у спину. Тобто тут справді порушення правил, і арбітр розібрався дуже правильно, і він дав свисток. Тут закон є закон, скажімо так, у цьому моменті. Ну, але, як бачимо, не до кінця погоджувалися із рішенням арбітра гравці Тернова. Вони ж бо хотіли довести. Моя думка і враження, і думка взагалі дуже так про цього молодого арбітра, Молотокас, який проводив цей поєдинок, який провів себе з найкращого боку у цьому. Він взагалі дуже непогано провів матч, як арбітр. Ну і варто зазначити, що все ж таки психологічно було важко налаштуватися на поєдинок, поза як бій лідерів, обидві такі міцні команди друге, із друге характером. Друге місце приймало перше місце. І тут навіть, я розумію, ми всі розуміємо, що шансів на золоті медалі практично не залишилося нікого. Це вже коронація Говерли однозначно буде. Але мова йде про інше. Там йде дуже серйозна боротьба за друге-третє місце. І ця перемога Тернову була дуже потрібна. Як вони казали, навіть нічия давала би їм дуже багато шансів, тому що ця поразка, трішки, скажімо, вона проблемна, тому що в них є серйозні ігри на виїзді. Але ми чомусь зациклюємося на 90 плюс 1 хвилині. А оці моменти, які ми показували, де із 5 метрів гравець пробиває у перекладину порожні ворота, вратаря не було там. Просто. Тут треба шукати проблему, в цих моментах, в одному, в другому, де 100% моменти не забиваються. Але до честі я сказав, що не було жодного інциденту. Це таке, трішки до арбітра підійшли, скажімо, але це не було так серйозно, скажімо, що ми там хтось розборки з арбітром проводили, не було цього. В цілому і публіка дуже коректно вела себе на цьому. Вони дуже вболівали, підтримували Тернову, і Тернову старалося. І це, кажу, дуже-дуже складно Олександру сьогодні в цей час футболістам східної зони. Дуже-дуже велика трудова міграція. По 4-5 гравців основного складу бувають відсутні. Це вічна проблема, про яку ми неодноразово говоримо. Доповнюють молоді студії. Гравці. І, до речі, оці два м'ячі, два голи, це зовсім молодий з юнаків переведений гравець, він і не забив ті два м'ячі. Хоча я подивився на нього, він дуже перспективний, тому що і в одному, і в іншому моменті він дуже швидко обробив м'яч, він дуже правильно все зробив. Інша справа, що ще досвіду не є, як використати ці моменти. Ну і десь ветерани, а ветеранів на 90 хвилин не вистачає.
Розумієте? Оця проблема, можливо, з такою великою кількістю забитих м'ячів. Ну і у підсумку 3-4 на користь футбольного клубу Говерла, що із Ясіння. До вашої уваги ще один поєдинок із східної зони. На цей раз зустрічався футбольний клуб «Інтер» з Ганичів та футбольний клуб «Карпати» Дубове. Як же закінчився цей матч? Давайте глянемо. Провідні гравці «Інтера» нарешті залікували травми і майже набрали оптимальної форми. Дубівські «Карпати» на підйомі. Матч обіцяв стати цікавим і гравці не підвели. Із перших хвилин команди пішли вперед великими силами, шукаючи щастя біля воріт суперника. Цікавіше, в першій половині тайму все ж дивилися «Карпати». Дуже активною була пара форвардів Дикун-Дьолох. Саме Євген Дикун зобов'язаний був у перші 20 хвилин двічі реалізувати свої моменти. Особливо небезпечним був момент на 18-й хвилині, коли Мокан вивів по правому флангу приймака, а Микола м'яко віддав пас у центр на набігаючого Євгена Дикуна. Але кращому бомбардиру ліги завадив Віктор Драгула, який якимось чудом зреагував на удар і ногою відбив м'яч. На 23-й хвилині грубої помилки припустився захисник «Карпат» Юрій Мотрин, який вивів один на один із своїм голкіпером Миколу Фіцая. Курнута виправив помилку захисника і виручив свою команду. Цей момент ніби послужив сигналом до атак «Інтеру». На 28-й хвилині послідував довгий пас за спину захисників. Іван Куцин виграв забіг у захисників і вийшов на ворота по місцю інсайду. Курнута намагався скоротити кут обстрілу, але Кнуцин зумів пробити повз голкіпера. 1-0. У відповідь послідувала атака «Карпат», яку ударом по м'ячу завершував Галац, але Драгула на місці. На 33-й хвилині господарі отримали право на штрафний із 30 метрів. Потужний удар Миколи Фіцая і на табло запалюється 2-0. На 40-й хвилині рахунок збільшується і стає розгромним. Микола Фіцай віддає трохи вправо на Івана Фіцая. Слідує потужний удар, Корнута не зовсім вдало відбиває м'яч, а Михайло Фіцай добиває у ворота 3-0. На початку другого тайму «Карпати» один м'яч відіграли. Олександр Макарось ударом із-за меж штрафного майданчика зумів пробити Віктора Драгулу 3-1. У подальшому гра пішла на зустрічних курсах, але «Інтер» виглядав все-таки більш цікаво. Принаймні, ще двічі могли збільшувати рахунок. Сусідське дербі принесло перемогу «Інтеру», що вивело команду Ганичів на другу сходинку. Поразка практично полишила «Карпати» шансів на медалі чемпіонату. Ось таким було протистояння за участі футбольного клубу «Інтер» Ганичі та «Карпати» Дубове. Степане Степановичу, знову ж таки, один із центральних матчів цього туру у східній зоні. Що скажете? Тут був підтекст. Це сусіди. Це сусіди. А ми знаємо, що означає сусіди, особливо і в східній сусіди, зоні. Да. І крім того, що вони сусіди, то Дубове дуже потужно фінішувало в першому колі і розпочало друге коло. Практично без із 21-го вони набрали 18 очок. Це один з кращих показників після Говерли, в принципі. І це, і десь, ну, йшла мова про те, що якщо б вони зараз проходили «Інтер», скажімо так, це по-футбольному проходили, то вони мали великі шанси поборотися за один комплект срібні або бронзові медалі. І початок гри говорив про те, тому що хвилин 25 все-таки ініціатива була на боці «Карпат» Дубового. Два моменти вони але прекрасні відкриті. Якщо б вони зробили це, забили два м'ячі, хто знає, би цей матч поєдинок закінчився. А потім наступив цей провал якийсь, оці три м'ячі, і перевага «Інтера» була очевидною. Угу. Другий тайм, відразу на початку другого тайму на 49-й, вони один м'яч квітали, але всі намагання їх нічого не привели, навпаки, більше моментів було в «Інтера». Давайте поглянемо, як закінчилися інші поєдинки з-поміж східної зони. Отож, до вашої уваги результати. Силами мірявся футбольний клуб Вишково із футбольним клубом Верховина Міжгір'я. Міжгірчани, в свою чергу, мінімально переграли Вишково. Кінцевий результат матчу 0-1. ФК Терново зустрічався із футбольним клубом Говерла Ясіня 3-4. Про цей матч ми вже говорили. Спортивний клуб імені Яремчука розгромив футбольний клуб «Авангард» Тересва. Кінцевий рахунок 8-0 на користь футбольного клубу Яремчука. ФК Беркут
нокаут. ДЮСШ Тячів 1-3 на користь ДЮСШ Тячів. Футбольний клуб «Вікторія» з Білої Церкви зустрічався із футбольним клубом «Діброва» з Нижньої Апші. Кінцевий результат поєдинку 5-2 на користь футбольного клубу «Вікторія». Ну і «Інтер» Ганич і «Карпати» Дубова 3-1. Розпочнемо, Степане Степановичу, із ДЮСШ Тячів ВК «Беркут». 1-3 нарешті. Ви знаєте, виїзна перемога юнаків Тячева, приємно, вже ми давно чекали цієї перемоги, ми вже очікували десь наприкінці першого кола, але те, що ми дотепер говорили, ми підтверджуємо, що тут є проблема більше, ми окремо будемо за неї говорити, яка, але команда починає набирати вже десь оберти, десь це, і я вам скажу, я ще не стільки впевнений, що ця команда фінішує останньою. Тут дуже цікавим було румунське дербі. Знаєте, у нас от дві команди в східній зоні, вони представляють нацменшину румунів. Це Вікторія Біла Церква і Діброва Нижня Апша. У першому колі Діброва здобула перемогу. Дуже напружений такий поєдинок був. Зараз з великим рахунком Вікторія здобула перемогу. Так що там вони практично, у них 6-6 загальний, 1-4 і 3-5-2, все нормально. Що ж до розгромного рахунку, рекорд не побитий у східній зоні, рекорд, але все рівно кількість м'ячів велика, 8-0. Ви знаєте, я би хотів просто підкреслити, все-таки я розумію великий рахунок, але Вишково-Верховина. Вишково у цьому поєдинку мало практично тотальну перевагу, не забило пенальті і програло 1-0. Угу. І це залишило Вишково, так само, як і Карпати-Дубове, шансів поборотися за медалі. Це практично, ні, теоретично вони ще мають, але практично ми всі розуміємо, що шансів у них вже нема. А от що стосується великого рахунку, ну, в авангарді є проблеми сьогодні. Я вважаю, що десь в організації роботи основні проблеми там. Угу. І від тієї рахунки такі. Ну і у продовження ваших слів, давайте все ж таки поглянемо, якою є турнірна таблиця з-поміж колективів східної зони. Як ми вже зазначали, лідирує не вперше і вже лідируватиме, напевно, до кінця всього чемпіонату футбольний клуб «Говерла» з Ясеня. У його активі 42 очки, на 10 менше 32 у футбольного клубу «Інтер» Ганич. На третій сходинці знаходиться футбольний клуб «Тернов», у його активі 30 очок. 28 залікових пунктів має футбольний клуб «Верховина» з Міжгір'я, по 25 балів спортивний клуб «Яремчук» та футбольний клуб «Вікторія» з Білої Церкви. 23 очки має футбольний клуб «Вишково», 22 – футбольний клуб «Карпати Дубова». 13 залікових балів і 9 сходинка у турнірній таблиці за футбольним клубом «Діброва» із Нижньої Апші. 11 – ФК «Беркут», 10 – футбольний клуб «Авангард Тересла». Ну і нарешті 3 очки у ДЮСШ Тячів. Тут, Олександр, обов'язково, якщо подивимося, то бачимо, що залишилося практично 6 команд. Раніше було 8, тепер тільки 6. Але як буде далі, подивимося, тому що кожний тур дуже-дуже напружені поєдинки у східній зоні, от у цих турах. Ну, власне, наступний тур у східній зоні дасть нам такі пари. Да. Давайте проанонсуємо. Теж пару матчів будуть дуже-дуже принципіальними. Ну, наприклад, розпочнемо Говерла Яремчука. Це вже 50, а може 70 років, оце протистояння постійно бичків Ясіня. То постійно, так. Да. Верховина Терново. Тут теж буде дуже багато вирішуватися. Ми, якщо подивимося, це третє-четверте місце, і Верховина приймає Терново. Подивимося, дуже цікавий буде поєдинок. І є дуже серйозний поєдинок «Авангард-Беркут». Це сусіди, де дві села розділяють тільки надпис сіл. А так воно йде як одне ціле. Це буде дуже серйозне дербі там у неділю вони грають. Діброва приймає «Інтер», непростий буде поєдинок для «Інтера», хоч там вже встановилися всі гравці після травм, але Діброва дома дуже небезпечна. Тячів приймає «Вікторію», ну, важко сказати, хто переможе. І Карпати-Дубове приймає «Вишко», принципіальний поєдинок, як ми бачимо, вони однаково йдуть, крокують ногу, але… Ну, а власне, як закінчиться наступний тур другого кола серед колективів східної зони, ми подивимося вже наступного вівторка. Зараз же переходимо до аналізу західної зони. До вашої уваги результати матчів, які пройшли в останньому турі цими вихідними. Отож, давайте глянемо. Зустрічався футбольний клуб «Локомотив» ЧОП із футбольним клубом «Рутеня» 3-0 на користь чопського «Локомотива». ФК «Березний» мірявся силами із футбольним клубом із Коробця. Щоправда, у клуба з Коробця сил було набагато більше, аж 5 м'ячів вколотили
вони у ворота. Березно кінцевий рахунок 1-5. ФК Зарічі, ФК Бобовище 0-2 на користь бобовищанської команди. Футбольний клуб Медвіддя, футбольний клуб Ракошино 6-3 на користь команди з Мукачівщини. Футбольний клуб Вітязь, футбольний клуб Новицький Замок 6-2 на користь команди з Концгазу. Ну і ФК Сокіл Кінч зустрічався із футбольним клубом Велика Копання. Рахунок 0-1 на користь останніх. Тут здивувала, ну, як Рутенія, вона вже знову почала на виїзді програвати Чопу. Березний, я чекав від них більшого, але Коропець справді є сьогодні дуже потужною командою, і ця команда претендент на медалі однозначно. Заріччя Бобовище, от Бобовище, Вітязю Концгазу треба бути дуже обережним, тому що Бобовище дуже-дуже хороша команда на сьогоднішній день. Медвіддя Ракошин, ну це таке мукачське дербі 6-3. Вітязь Концгаз, Новицький Замок 6-2, великі рахунки, права. Сокіл Кінчиш, Копання 0-1. Копання дуже впевнено, з невеликими рахунками, але набирає оберти. Ну, а власне, як вплинули результати останнього туру на турнірну таблицю, давайте глянемо. На першій сходинці тут знаходиться футбольний клуб «Вітязь» з Концгазу. У його активі 36 очок, тільки на одне менше, 35, відповідно, має футбольний клуб «Бобовище». 31 бал у футбольного клубу з Нижнього Коробця, 30 очок має футбольний клуб «Федора Медвідя», 29 – «Локомотив Чоп», 23 – футбольний клуб «Копання», 18 вже залікових балів має футбольний клуб «Заріччя». На восьмій сходинці знаходиться ФК «Березний», у його активі 16 очок, на два менше, 14 відповідно, за футбольним клубом Рутенія зі Сторожниці. 11 балів має футбольний клуб Сокіл Кінчиш, 8 – футбольний клуб Ракошино. Ну і замикає турнірну таблицю на 12-й сходинці із 5 очками футбольний клуб Новицький Замок. Як бачимо, тут 5 команд претендують на медалі. Копання, не дивлячись, що дуже успішно проводить останні поєдинки, вона вже не дотягне. Ну і золота середина, і 3 команди – Сокіл, Ракошино, Новицький. Що ж до анонсу наступного туру? В наступному турі там буде 2-3 дуже цікаві поєдинки. В першу чергу це Нижній Коропець, Локомотив, Чоп. Це дуже-дуже принципальний поєдинок. Якщо ми бачимо навіть по цьому, це 3-5 команда ліги. Я би не скидував, дуже серйозний поєдинок буде Рутенія-Вітязь. Рутенія вдома ще поки що грає на рівні, ну а Вітязь лідер, що би там ми не говорили. Новицький Замок прийматиме Федора Медвідя, Ракошино прийматиме Заріччя, Бобовище – Сокіл. Сокіл, непредсказуема команда, дуже важко сказати, вона може вдома прорати, а Бобовищу, я всякому разі кажу, що думаю, що Бобовищу буде нелегко в цьому поєдинку. І Копання-Березний. От такий поєдинок теж це все в рамках наступного туру серед колективів першої ліги західної зони. Наступних вже вихідних розпочинається і друге коло з-поміж команд вищої ліги. Видасться він теж напрочуд цікавим. Давайте проанонсуємо, які ж все ж таки пари нас очікуватимуть уже цими вихідними. Степане Степановичу, вища ліга, друге коло. Старт у нас буде цікавим. Тут болівальників чекає кілька таких серйозних сюрпризів, я би так їх можливо, навіть назвав ці матчі. Ну, повторення двох фіналів обласного рівня – середня Севлюш. Це, ну, поєдинок такий буде, що ой-ой-ой, треба буде вболівальники на нього подивитися. Подивимося, все ж таки, чи вдасться відквитатись футбольному клубу «Середня» за програш у Кубку Ліги. Два фінали – зимову перший фінал і Кубок Ліги «Середня» програє. Але, як кажуть, на Закарпатті все робиться як мінімум дотріші, так що футбольний клуб «Севлюш» має нагоду здобути перемогу і в цьому матчі. Але, знову ж таки, подивимося вже наступного. І другий поєдинок – це місцеве дербі Ужгород-Минай. Це буде дуже-дуже надпринципіальний поєдинок. Я думаю, що ці матчі треба, федерація футболу треба подивитися, треба розвести, тому що болівальники хотіли би подивитися обидва матчі ці. Вони у нас у неділю в одинаковий час. Тепер матчі розпочинаються о 16-й годині. Всі поєдинки вже у вересні місяці. І дуже такий твердий поєдинок, я би його назвав, Бужора-Поляна. Принципіальним дуже буде. Боржава приймає Карпати-Рахів, і Оболонь приймає Вільхівці. Більше про ці матчі ми будемо говорити уже наступного вівторка у програмі «Час футболу». Вища ліга повертається до футбольної родини, отож очікуйте на цікаві матчі, ну і, зокрема, відеоматеріали. Зараз же переходимо до другої частини нашої розмови. Напередодні, після виконкому ДЮФЛ «Закарпаття», ми спілкувалися із гостями про ДЮФЛ «Закарпаття», розвиток дитячого юнацького футболу, зміни, які, власне, прийняті та які очікуватимуть ДЮФЛ «Закарпаття». Отож, не перемикайте, залишайтесь з нами через декілька хвилин.
Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТС1, програма «Час футболу». Сьогодні у цій студії будемо говорити про дитячо-юнацький футбол Закарпаття. Я рада вітати наших нинішніх гостей. Це голова комітету дитячо-юнацького футболу Федерації футболу Закарпаття Олександр Чегіль та заступник голови дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття Павло Іванчов. Доброго вечора, кажу вам, панове. Раді бачити вас у цій студії. Сьогодні поговоримо про дитячо-юнацький футбол Закарпаття. Минулого тижня відбувся виконком, де вже остаточно були розділені ліги у дитячо-юнацькому футболі. Закарпаття відбулося розширене реформування. Отож, що скажете? Пане Олександре, розпочну із вас. Ну, насамперед, я б хотів сказати, що вже третій рік, як ДЮФЛ Закарпаття почали реформувати ми. Причиною реформування було тому, щоб створити більш сприятливі умови для проведення змагань, росту спортивної майстерності юних футболістів. Раніше, як ви пам'ятаєте, ми грали в 4 зонах. По 6-7 команд. 2 роки тому назад ми реформували ДЮФЛ Закарпаття, створили 2 зони, східну і західну, участь яких брали по 12-14 команд. Це більша кількість ігор, яка, знову ж таки, сприяє більш розвитку дитячого футболу і розвитку спортивної майстерності юних футболістів. Минулого сезону, з початком минулого сезону, 2016-2017, ми зрозуміли, що треба рухатися вперед, тому що команди в зонах, розділені за географічним принципом, була дуже велика різниця в майстерності команд. І такі рахунки, як 10-0, 13-0, вони не сприяють тому ж розвитку, тому була внесена пропозиція реформування, чергового реформування ДЮФЛ Закарпаття, створення вищої ліги на базі найсильніших команд області, щоб повищити конкуренцію. Ну і створити 2 зони першої ліги, східну і західну. Ну, це на зразок, як проходить чемпіонат і першість Закарпаття з футболу серед аматорських команд. Я би, Сашко, вибачаюся, одразу хотів би питання задати Олександру. З приводу реформування 15-16 року, коли вперше було розділені команди на 2 зони схід-захід і збільшилася кількість ігор в загальному для всіх команд. Скажіть, будь ласка, оця перша реформа, перший крок, яка тоді була проведена, чи відчулося все-таки, що рівень оцієї дитячо-юнацької футбольної ліги, він зріс? Чи все-таки оті кущові, чи як ми їх називали тоді, зони, де було по 2-3 команди інколи, практично без матчів, це було, я би сказав, більше для галочки проводилося? Ну, я б не сказав, що для галочки проводилося. Чемпіонат відбувався, але він було набагато менше ігор. Безперечно, розподіл на 2 зони, східну і західну, рівень чемпіонату зріс. Конкуренція підвищилася, тому що тим же діточкам з Рахова доводилося грати з командами Берегівщини, Іршавщини, з якими вони, по суті, до того не зустрічалися. Так само команди Волівця мали змогу змагатися з командами Ужгородського Зуйшору чи Ужгородського району. Взагалі-то та реформа перша була декларована сроком на 4 роки. Але минулого року ми, члени виконкому і взагалі тренери ДЮФЕ, які приймають участь в ДЮФЕЛ, дійшли до того, що наступив час нової реформи. Тоді, до речі, Олександр, ще вибачаюся, було дуже багато противників оцієї першої реформи 15-16 року. Чи змінили вони свою думку? Ну, я б так сказав, можливо, не всі. Всі, безперечно, всі чудово розуміли, що реформа необхідна. Але ця реформа, де, знаєте, несе за собою додаткові матеріальні витрати. І тут треба зрозуміти десь тренерів, директорів ДЮСШ, тому що в наш час, коли така соціально-економічна ситуація, яка склалася, не дуже є можливості, ну, ті матеріальні витрати якось компенсувати. Безперечно, можливо, десь були тренери, які просто не хотіли цього робити. Це додаткові навантаження. Додаткові навантаження. Але тут, я б сказав, треба віддати належне директорам ДЮСШ, керівництву ДЮСШ районних, міських областей і тренерам. Тому що вони з розумінням ставляться у необхідності цієї реформи. І не дивлячись на всі ці матеріальні труднощі, вони їх долають, прикладають всіх зусиль і рухаються вперед. Пане Павло, що можете сказати ви щодо усіх реформувань, як тодішніх років, так і теперішніх у ДЮФЛ Закарпаття? Однозначно, що реформа принесла позитивний результат.
навіть, я думаю, дискутувати на цю тему нема сенсу. Футбол, та взагалі, як любий вид спорту, він, скажімо, здобуття майстерності командами, гравцями, можливо, там, де є сильний суперник, де є сильні спаринги. Уявіть собі, що в одній із східних зон кількість команд три. Ну, я вам кажу те, що було до реформи. Три команди, які між собою грають там 8 кіл. Не цікаво раз. І я вам скажу, що наслідок така деградація повільна. Тому однозначно реформа підняла рівень футболу дитячо-юнацького. Це перше. Я із Олександром згоден в тому, що частина не сприймає інновації в футболі по багатьох причинах. Дехто об'єктивно не сприймав чисто з фінансової позиції, це додаткові дійсно витрати, можливо, не можуть збільшити фінансово кошторис свій, але я просто спілкуючись з багатьма, ну практично з усіма тренерами, представниками, скажу вам, що частина не хоче брати на себе відповідальності. Угу. Ну це не просто відповідальність, це ще треба енергетичні затрати свої власні, психологічні і так далі. Це треба працювати над собою більше. Навчально-тренувальний процес треба перенаправити його. Тому що ясно, що коли, от згадайте, коли ми тільки почали після реформ цей турнір, перші з області, ну я вам скажу, що частина команд не була готова до цього. Вони попробували, але смак прийшов. Да? Уже під час. Да, під час уже самого турніру. І от ми Рахів згадали. Я вам хочу сказати, рахівська команда буквально за сезон виросла в дуже достойного суперника. Розумієте? Обома двома складами. Ми не говоримо про менших, ми говоримо про два головні склади. Чи, скажімо, от цей наступний крок, цей останній, цьогорічний, да, треба рухатися вперед, однозначно. Витрати збільшуються. І ви знаєте, що навіть по рейтингу деякі команди, які би попадали у вищу лігу, не змогли. Вони просто відмовилися. Ну, скажімо так, слава Богу, що є команди, які ніби стоять трошки в черзі, які готові ці ніші зайняти. Це теж добре. Тому що 12 ми вирішили, що це оптимальний варіант. Це і не багато, ну і не мало. Це достатньо. 11 ігор за одне коло провести – це дуже достатньо. Тож, в продовження вашої теми, давайте більше розкажемо все ж таки, яким буде виглядати цьогорічний сезон ЮФЛ «Закарпаття». Ну, за рішенням виконкому, останнього виконкому, у нас буде в вищій лізі виступати 12 команд. На жаль, як Павло Григорович вже відмітив, не всі команди, які за спортивним принципом мали можливість виступати в вищій лізі, не будуть виступати. Той же Рахів, який останніми роками прогресує, але враховуючи що їм доведеться дуже багато виїздів здійснювати на великій відстані, вони матеріально не тягнуть і вони попросили залишитися в першій лізі. Ці 12 команд, як правило, більша частина з них представляють практично всю область. Від Ужгорода до Тячева. У першій лізі буде виступати наразі 15 команд, розділених на дві зони. Західну зону налічуватимуть 8 команд, східну зону 7 команд. Поки що, це ще не остаточно. Ну, вища ліга зіграє два кола, визначаться чемпіони, призери по віковим категоріям, ну і безперечно буде здійснювати загальний залік. Дві команди за результатами сезону покинуть вищу лігу. Що стосується першої ліги, то після двох кіл першості по 4 кращі команди проходять наступний етап і там за системою плей-офф вже розіграють зі стадії 1/4 фіналу і дві команди першої ліги за результатами, найкращі дві команди будуть виступати з наступного сезону вищої лізі. Отож, які ваші очікування та сподівання від цьогорічного сезону, пане Павле? Віриться у те, що в порівнянні з двома попередніми сезонами, це десь одна ступінь вище. Якщо подивитись на склад команд, хоча може, ще все може бути, ще тиждень до початку чемпіонату, цей склад
команд сильніший, на мою думку, суб'єктивно, сильніший за минулорічний. А це означає, що там буде маса непередбачувань в турнірі, маса невизначеностей. Навряд чи можна передбачити, хто стане чемпіоном, чи хто війде в трійку. Тому що десь по складу, по своїм можливостям, я так бачу, що це рівні команди. Це рівні команди. Якщо минулого року, чесно кажучи, я думаю, що Саша підтримає мене, минулого року десь після 5-6 турів, по суті, там розділились команди на дві групи. 5 плюс 5, так. То є 6 плюс 6, так, у нашій зоні. Я там не беру західну зону, але по цій зоні можу сказати. І вже вони так і конкурували між собою. Ця верхня частина турнірної таблиці там вела боротьбу за перші призові місця, три, а ці просто, скажімо, догравали чемпіонат. Зараз навряд чи цього буде. Олександр, я би хотів запитати, от маючи таку можливість, у досвідчених фахівців, які працюють з дитячим футболом на сьогоднішній день, тоді, коли оця реформа 15-16 років, пробували її ввести в дію, ми казали, що було частина тренерів, які в штики сприймали це рішення. Скажіть, будь ласка, оті, де були три в деяких групах, чотири команди, оті кущові змагання, які проводилися, чи давали відповіді на роботу, на рівень роботи тренерів відділень ДІ США? І коли вже ми побачили схід-захід, це було по 12 команд, а там уже чітко було видно, хто працює і як працює, так? От чи наскільки це відповідає дійсності? І зразу по ходу, шановні, коли іще одне питання, на яке би я хотів почути відповідь сьогодні. От уже склалося десятки років, справді дуже багато, коли кращі футболісти, які прославили Закарпаття, виходили саме з регіонів. Тобто із глибинки області. Яка ситуація сьогодні? І що заважає все-таки побачити оці таланти десь тут наверху? Ну, на перше питання, яке ви ставите, щодо того, коли до реформування це були ці зони із малою наповнюваності команд, ну, скажу вам зразу, це була така ширма, за якою тренер міг легко спрятатись. Який би він там результат не давав? Ну, давайте 3-4 команди. Вивчені команди, десь, я кажу, там росту практично не спостерігалось. Тобто, ну, якщо чесно, знову таки, це моя думка, тренер спокійно міг приходити, докладувати, доповідати своєму директору, ми граємо. Ми приймаємо участь, ми у групі там другі, ми треті, а там, де було три, ми в призах, ми треті там. І це був показник. Я вам скажу, ви слухаєте, очевидно, парадокс, але в тій групі грав я, як тренер, зі своєю командою. Не було цікаво. Ну, коли вже самі діточки кажуть, скільки ми можемо грати з одними і тими ж командами. Звичайно, ні з чим було порівняти. Перестає бути можна цікаво. Було пережити масу років, не працюючи. Скажу вам так, не працюю. По великому рахунку не працюючи. Який там процес, ніхто не дивився. А, грають. Питали там, а де ви граєте? Та ми граємо чемпіонат області. Все. Показник. Здорово. А що, яка якість цього? Що за цим крилося? По суті, ніхто не аналізував. Степан Семенович, ви добре кажете. Тільки ми зайшли у ту течію реформ, вже все. Там все видно зразу. Тобто, обнажили все, що можна. Як команда виглядить, як укомплектована, яка майстерність гравців, який клас тої команди. А це що таке? Це робота тренера, це показники тренера. От там уже стало важче. І я вам скажу, я просто не хочу персоніфікувати і так далі. І десь є в мене думка, що навіть окремі тренери зараз не дуже хочуть входити, бо ще більше можна показати нездатність виявити такі негативні моменти по відношенню до себе. Розумієте? І цей фактор не треба скидувати. Хоча я би радив усім, долайте той психологічний бар'єр. За рік-два ви виростете самі і ваші діти. Не треба цього боятися.
Тому що треба робити доповнення до Павла Григоровича. Я б хотів сказати, що з цими реформами у нас з'явилося цілий ряд нових дитячо-юнацьких футбольних клубів, які взяли участь, в тому числі це Карпати, Дубове, Смаль, Мераклес, Велика Добронь. Це сільські населені пункти, де починають розвивати дитячий футбол. В тому числі треба віддати належне, що до чемпіонату ДЮФЛ Закарпаття повернулося цілий ряд команд. Тож ДЮСШ, один Ужгород, Колос, Іршавський район, Карпати, Мукачево. Так що будемо сподіватися, що ця географія буде розширятися і ці реформи принесуть свою користь. Шановні колеги, я би хотів ще на друге питання почути відповідь. Де ж, в чому справа, що глибинка не дає сьогодні тих висококласних футболістів, які ми мали раніше? Ну, що стосується, не дає. Наразі всі у глибинці працюють практично на дві команди в області. Це Здюшор Ужгород та ДЮФК Мункач. Діти в 12-13 річному віці, наші вихованці, переходять до цих двох команд. На превеликий жаль, дуже велика частина дітей сьогодні переходить до закордон. Тому що там ніби кращі умови, ніби кращі можливості прогресу, росту і потрапляння до команд майстрів. Я не назву точну цифру, ну, мабуть, якщо брати віком від 10 до 16 років, то я не знаю, можливо, дітей 200, то мінімум зараз перебуває за кордоном. Частина дітей наших вихованців закарпатського футболу наразі перебуває в кращих командах України. Угу. Той же Динамо Київ, у Шахтарі знаходяться вихованці закарпатського футболу. Львівщина дуже багату частину дітей бере від нас, і УФК Львів, і Карпати Львів, і Скала Моршин. Що стосується, щоб якихось видатних футболістів ми наразі виховали, ми знаємо, скільки наших вихованців зараз перебуває в команді майстрів Угорщини. Знову ж таки, дітей старшого віку, берім той же 95-98 рік народження. В Угорщині наразі є такі футбольні професійні клуби, де, наприклад, У-19 складається з переважної більшості вихованців українського футболу. Деякі футболісти вже засвітилися в командах майстрів, там другі, третій лізі Угорщини. Є футболісти, які в вищій лізі. Так. Тоді я просто хотів би, Павло Рович, от запитати. Я багато їжджу по області, я дивлюся багато матчів. Першої ліги, вищої ліги. Я чому не бачать таких футболістів, як Орос у Вишкові, який 2000 року народження? Чому не бачать Шольца у Бобовищі 97-го року народження? Чому не бачать Галаца у Дубовому? Це гравці, яким сьогодні 17-19 років практично, скажімо всім, але вони прекрасно виглядають. Чому команди вищої ліги не бачать їх? Це що, нема селекційної роботи, чи... і всі в один голос говорять, нема гравців. А ми вже неодноразово у нас на програмі показували ту вершину майстерності, що мають ті від природи дар. Оці гравці, ми показуємо, дивіться. Навіть Львів зацікавився Оросом, команда У-19, яка хотіла би його забрати. А у нас повна тиша в Закарпатті. Отож, пане Павло, ваша думка з цього приводу? Я, по-перше, хочу додати до першого питання, що в глибинках є обдаровані діти, однозначно. Є. Я беру регіон свій, Тячівщина, Грахівщина. Дивіться, по Тячівщині. Ну, ясно, самий великий сільський район України, було би ганьба, якби там не давав кадри вищого плану, ніж там першість області, да? Тобто делегував десь за межі області, чи в Україну, чи там за кордон, немає значення. Минулий сезон, Заря Луганськ, вихованець Тячівської ДСШ, Моршинська академія, зараз уже закінчивши академію, хлопчина заключив уже контракт на Ю-19, грає. Здюшор Ужгород, постачання йде, в тому числі і від нас. За кордон в Угорщину двоє людей в академії. Такого рівня люди, футболісти, юні футболісти я беру, є. Справа в тому, мені здається, уже переходячи до другого питання, цим треба займатися.
Цим треба займатися. Не може сказати ні керівництво СДЮШОР, ні ДЮФК Мукачеву. До речі, от ми і цього року делегували у ДЮФК Мукачев. Хтось намагається загальмувати хід цих дітей. Ми навпаки даємо їм освоїти вищу ступінь. Він переріс там нашу Тячівщину, так? Хай він іде, займається на ступінь вище. Можливо, з нього визріє там талановитий футболіст. Панове, а якби ви в загальному оцінили роботу тих чи інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які зараз райони є одними з кращими, які по суті задніх, яка ситуація загалом по області, що скажете? Ну, загалом по області ситуація доволі таки позитивна. Що стосується конкретних шкіл, ну так тому свідчить турнірна таблиця минулорічного чемпіонату ДЮФЛ, яка характеризує роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл районів та міст області. В тому числі, я думаю, дирекція СДЮШОР чи керівництво ДЮФК Мукачева може сказати, хто більше постачає їх своїми вихованцями. Але, знову ж таки, як правило, це низинні райони. Більш складна ситуація – це в гірських районах. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, з гірських районів на даний момент це Рахівщина. Ну, Тячівщина – це однозначно, вони завжди серед лідерів. Але основне – це Ужгород, Мукачево, Берегово, Іршава, Винограді. Пане Степановичу, яка ваша думка з усього вище сказаного, особливо реформування ДЮФЛ Закарпаття, що ви скажете? Ну дивіться, я справді підтримував обома руками реформування, тому що я бачив проблеми, які виникають. Оця проблема роботи тренерів у відділеннях ДСШ, вона вже не нова. Вона склалася давно, я би сказав навіть так, що якогось контролю з боку управління освіти за ДСШ освітянськими я не бачив. Не так само, як і контролю з боку спортивних товариств, які мають свої ДЮСШ. І це практично вийшло з-під контролю, все було віддано на відкуп тренерам. Да, я розумію, що є порядні, дуже порядочні як люди, тренери, які намагалися щось зробити, а які користувалися просто цим моментом, отримували заробітну плату, приходили, викидували м'яч, а могли не прийти, скажімо так, і на тому все закінчувалося. І це дуже боляче вдарило. А якщо не буде розвитку дитячо-юнацького футболу, я тут, розумієте, я тут повністю згідний із головою Федерації футболу Іваном Дурном, який тоді, коли прийшов і сказав, дитячий футбол – це питання номер один, його треба підняти. Наступний етап. У нас прекрасний аматорський, теж завдячуючи фанатам цієї справи. І є ще професійний футбол. Це друге. Діти, які грають, вони повинні знати, що я хочу потрапити у професійну команду, я хочу грати в футбол. Тобто піраміда великий, має бути завершена. Великий. І коли був цей перший етап реформування, кажу, я з великим задоволенням кажу, я підтримував це, тому що я побачив, що це крок вперед. Тут тренер вже не сховається за спину і не скаже, як каже Павло Григорович, що я третє місце посів у зоні, це призовоє вже. Ми вже призери, розумієте? А тож, панове, не так вже багато часу нас залишається до завершення. Пан Степанович повинен зробити ремарку таку, безперечно, контроль за дитячо-юнацькими спортивними школами з боку управління, департаменту освіти, молоді і спорту, звичайно, є. Інша справа, як ведеться робота на місцях, завжди, можливо, десь є певні недоліки. Але якщо взяти загальну картину останніми роками, скільки в нас з'явилося, яка потужна армія молодих тренерів, спеціалістів, які вносять свій внесок в розвиток дитячо-юнацького футболу. По-друге, я б хотів сказати, що дуже багато проводиться навчальної роботи з тренерами, проводяться курси, проводяться заняття теоретичні, практичні. Безперечно, рух вперед є. І сказати, Олександре, ви освітянин, я прекрасно розумію, але ми з вами і всі тут присутні знаємо, на якому рівні проводили це ряд фінальних змагань для дітей під егідою департаменту освіти. Оце вам і відповідь контролю. Розумієте, якби, вибачте мені, але ми бачили цей контроль ніякого.
Ви згідні зі мною? Ну, можливо, десь чомусь і згідний, але у нас зараз змагання проходять практично всі під егідою ДЮФЛ області. Так. І змагання проходять доволі таки нормально, на хорошому рівні, на хорошому організаційному рівні. Отож, не так вже багато у нас часу залишається, все ж таки, а новий сезон, а що ще чекатиме нас у році 2017-му від ДЮФЛ Закарпаття, які, можливо, нововведення, реформування, чи то які плани або цілі ви собі ставите? Дивіться, Олександро, зараз 16 вересня стартують ігри ДЮФЛ Закарпаття. Після 5-6 турів ми можемо десь подивитися, провести певний аналіз. Зараз зарано говорити, що може бути, тому що перед початком минулого сезону ні в кого навіть думки не було проводити цю реформу, яку ми здійснили цього року. Угу. Ми просто зрозуміли після 5-6 турів, що руху вперед не буде, якщо ми будемо продовжувати грати за тою системою. І вже по ходу сезону ми прийняли рішення, до чого, до речі, не всі були згідні, що по ходу сезону вносилися зміни в регламент по реформуванню, створенню вищої і першої ліги. Безперечно, ми проаналізуємо вже після 5-6 турів, після першого кола, а потім будемо бачити, який напрямок обирати для руху вперед. Тут, Олександре, я не одразу спілкувався з Павлом Григоровичем з приводу, як покращити роботу взагалі відділень ДСШ. І, чесно скажу відверто, у Павла Григоровича є дуже цікава думка з цього приводу. І я повністю згідний з ним в тому, що потрібно створити комісію, чи як її назвати, чи раду при ДЮФЛ Закарпаття в тому, щоб я... Зразу хочу сказати, хай не лякаються, не провіряти роботу тренера, а давати методичну допомогу. Тобто, ну, давайте почуємо із перших уст. Тобто, я би хотів, Олександру, щоб ви зрозуміли, спочатку йде надання допомоги, але в кінці сезону, як підсумок, дає відповідь, як тренер справився з цим завданням. Про яку комісію одна йдеться? Одна ремарка до попереднього. Відділ освіти, він однозначно контролює функціонування дитячо-спортивної школи в плані фінансовому, виконання бюджету, кошторису і так далі. Все інше – це внутрішні питання школи. І тут дуже багато є підводних течій. Якщо директор відповідальний, він контролює всі види, а що таке спортивна школа районна? Це ж не спеціалізована школа. Це 6-7-8 видів. Когось 5 там немає значення, і на всіх треба приділити увагу. Ну, ясно, що є тут ті лазейки, де тренер може дуже спокійно жити, може не нести високої відповідальності. Це не секрет. У будь-якій школі спортивній. Дивіться, Степан Семенович, я згідний, що би ми не робили, яку б ми структуру не придумали, це однозначно не контролююча структура. Ми громадська організація, але ми би хотіли надати допомогу всім, без винятку, командам, тренерам, клубам, спортивним школам. Як правило, ви знаєте, при командах майстрів чи ще десь завжди існують науково-методичні групи. Для чого вони? Тренер не в силах сам опанувати все, що стосується навчально-тренувального процесу. Потрібна зовнішня допомога. На кшталт цієї, скажімо, цього моменту, однозначно, це ще років 4-5 ми пропонували створити таку, назвімо її, тренери бояться слова науковий. Тренер боїться формули і боїться графіка, діаграми. Я вам кажу, як є. А назвімо просто методична група із 3-4 осіб. Ця група буде створена вже у цьому сезоні, тобто цього року? Ну, ми би хотіли, сподіваємося. Ми би хотіли це створити. Дивіться, учень вчиться в угорській школі тільки по-угорськи, в румунській тільки по-румунськи, в українській тільки по-українськи. Виходячи на певний рівень, коли він вже покидає школу, йому треба, всім їм треба говорити на чисто українській мові вже далі. Цей не може, бо він не опанував, і цей не може. Його треба доучувати, да, йому самому треба доучуватися, щоб він міг далі жити. У футболі, якщо ми не уніфікуємо підготовку, якщо ми не будемо працювати всі тренери з одним понятійним апаратом, якщо ми не будемо класифікувати однаково засоби, методи підготовки і правильно будувати режимний процес тренувальний, ми не підготуємо футболіста, бо тоді вийде, що в Тячеві
так готують, берегові так, в Ужгороді так. І коли ця дитина кудись попадає, її треба перенавчити. Вона не знає футбольних стандартів. Якщо ви розумієте, що я кажу. Ну, я думаю, що да, бо тут спеціалісти. Розумієте? Однозначно це має бути. Якщо дитині каже, от ми на ліцензійних курсах, я просто брав контрольну роботу тренера, а він пише, задача – навчити учня бити шведою і щекою. А я питаю, оце тут чи де? А анатомія, наука, дитина вчить в школі, вона знає, який це суглоб, да? Вона знає, що це внутрішня сторона стопи. А це зовнішня сторона підйому. І так треба закласти дитині з 6-7 років, і вона буде грамотний футболіст. От тому виникає цей момент, якщо це приймається, бо дивіться, які можливості може ця група надавати тренерам, клубам і так далі. Персонально. Це, по-перше, педагогічне тестування. Знаєте, як працюють сьогодні тренери? Із 10-8 працює по принципу чорного ящика, дає навантаження, що на виході у дитини він не знає. Чому? Він не тестує дитину. Він не знає, які фізичні якості. Далі. Чому це треба робити? Робота з дітьми – це вкрай ризикована робота для тих, хто не знає цю роботу. Тому що морфологічний стан він не розуміє, сенситивні періоди розвитку він не знає. І він в 7 років дає такі навантаження, що дитина неправильно формує свій скелет, м'язову структуру і так далі. Тоді кого ми готуємо? Ця дитина через 2-3 роки закінчить футбол. Угу. Розумієте? Декілька хвилин, тому останні ремарки. Я б хотів додати, безперечно, цей орган для Федерації футболу Закарпаття потрібний. Можливо, його можна створити внутрі ДЮФЛ Закарпаття, тому що без наукового підходу не буде результату. Це однозначно, і про це ми говорили дуже давно, але ми тільки говоримо про це, а чомусь нічого конкретного дій не робиться. Шановні колеги, ви розумієте, от практично цикл дитячо-юнацького футболу, він вже закритий на сьогоднішній день, ми би сказали так. У багатьох, значить, у нас в області є ДФЛ районів. Це факт. ДФЛ Закарпаття вийшло на хороший рівень, я кажу, на хороший. Є ДФЛ України. З цього року стартує ДФЛ Європи. І цей показник. От ми кажемо, що саме без цієї наукової роботи, цього розуміння, ми не маємо шансів попасти на ДФЛ Європи. Хоча, маючи стільки, як ми кажемо, завжди талантів, у нас є матеріал. Його треба просто йому надати огранку, оцьому матеріалу. І я сподіваюся, що тільки... Я знаю, що будуть дуже багато проти, тому що це практично їхня робота буде показуватися. Але іншого виходу, іншого шляху нема. Ми мусимо йти тим шляхом і рости. Ну що ж, нам проти може бути тільки той, хто не хоче працювати. Так. Один тільки момент. Я думаю, що треба зробити все, щоб мотивувати тренера на навчання. Це саме головне, це теза наша. Якщо нам це вдасться, я думаю, що вдасться покращити якість підготовки молодих футболістів в області. І ще одне, ну я думаю, що це новинка буде, якщо вона станеться. Якщо станеться, ну, буде залежати від нас усіх. Це буде дуже великий крок вперед. Мені залишається побажати тільки успіху, а при тому, коли буде прийнято вже оце нововведення, ми обов'язково поспілкуємося в наступних ефірах програми «Час футболу». Я ж бо нагадую, що сьогодні ми говорили про дитячо-юнацький футбол Закарпаття разом із головою комітету дитячо-юнацького футболу ФФЗ Олександром Чагілем та заступником голови ДЮФЛ Закарпаття Павло Іванчов. У студії, як завжди, був присутній футбольний експерт, головний редактор газети «Спорттайм» Степан Салманський. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого, нехай щастить і, безперечно, займайтесь футболом.